Доброго ранку, це новини на Інтері. Говоримо про всі важливі події станом на 8 годину. Мене звати Ольга Сас. 7 ворожих обстрілів зафіксовано попередньої доби на сході України. Така оновлена інформація штабу ООС. Двох наших бійців поранено. Противник не припиняє збройних провокацій, застосовував артилерійські системи, міномети та стрілецьку зброю. Найгарячіше було біля Кримського, Красногорівки та Новомихайлівки. Українські армійці гідно відповіли окупантові. За даними розвідки, знищено 3 бойовиків, 5 поранено. Святкування Дня волі у Білорусі закінчилося масовими затриманнями. З центра Мінська поліцейські доправили у відділок 1,5 активістів, опозиційних політиків та музикантів. Правопорушень їм не інкримінували, лише провели профілактичну бесіду, склали протокол про затримання і надвечір відпустили. 25 березня виповнився 101 рік від заснування Білоруської Народної Республіки. Як самостійна держава вона проіснувала лише рік, але стала символом для нинішнього національного руху в країні. Пілотний проєкт оновленої швидкої цьогоріч запустять у 5 областях України. Це відбудеться в рамках реформи екстреної медицини, заявив прем'єр Володимир Гройсман під час засідання стратегічного комітету уряду. Зміни, зокрема, передбачають, що швидка співпрацюватиме з аеромобільними службами МВС, які можна залучати в екстрених випадках. Ми з вами ухвалили рішення про те, що в 2019 році ми будемо пілотувати 5 областей і місто Київ, з тим, щоб дати нову матеріально-технічну базу в екстреній медицині, нові знання працівникам швидкої медичної допомоги, покращимо систему диспетчеризації, і це буде прототипом розгалуженої системи, яка буде покрита на всю країну, і в 2020 році це має бути наш пріоритет. ЦВК завершила реєстрацію міжнародних спостерігачів на виборах президента України. Їх майже 2,5 тисячі. Росіян серед них не буде. Також міністр юстиції Павло Петренко повідомив, суди напередодні перегонів працюватимуть у спеціальному режимі, а в день голосування – цілодобово, щоб оперативно розглядати скарги стосовно порушення виборчого законодавства. Українські правоохоронці та рятувальники вже перейшли на посилений режим служби через наближення виборів. Правопорядок України в день голосування забезпечуватимуть 35 тисяч силовиків. Це і полісмени, і нацгвардійці, і прикордонники. Правоохоронці вже взяли під охорону частину дільниць, повідомили в МВС. А в ДСНС створили оперативний міжвідомчий штаб. Там цілодобово чергуватимуть оперативні групи, які вестимуть моніторинг ситуації. Більшість будівель з дільницями для голосування рятувальники вже перевірили. Біля кожної з них чергуватимуть пожежні пости. Один із районів Ужгорода потопає у відходах. Непотріб усюди – посеред вулиць, на залізничних коліях і на березі річки. Стихійні сміттєзвалища виникають щоразу в нових місцях. А самі ужгородці сперечаються, хто ж має прибирати їхні вулиці. Стою буквально за 900 метрів від центру міста. Ну нехай буде кілометр. Не під лісом, не десь за містом. Буквально за 5 хвилин від центру. Ось це відео Тиберій зняв під час прогулянки зі своїм улюбленцем. Вирішив піти до річки, де в дитинстві відпочивав з друзями. Та не повірив своїм очам. Я кожен день проводив тут час. З друзями ходили, постійно купалися на річці. Але в таких умовах тепер тут аж ніяк не відпочинеш. Сміттям засипані узбережжя, колії, футбольне поле і навіть джерело з мінеральною водою. У міській раді кажуть, про ситуацію знають. Утім, територія має балансоутримувача. Дане сміттєзвалище знаходиться на ухилі, в охоронній зоні залізничної колії. Згідно закону України про благоустрій, організації, установи, підприємства, яким надані земельні ділянки в користування, зобов'язані забезпечити належний благоустрій. Балансоутримувачем є «Укрзалізниця». Від коментарів на камеру там відмовляються. Телефоном розповідають, утримують територію лише біля колії. А сміття розкидане далеко за її межами. Не раз писали звернення у міську раду з проханням прибрати, але марно.
Органи місцевого самоврядування зобов'язані забезпечити ліквідацію несанкціонованих і неконтрольованих звалищ відходів згідно 21 статті Закону України про відходи. Просимо вжити заходів щодо усунення самовільного нагромадження сміттєвих відходів. Керівництво «Укрзалізниці» запевняє, територію прибирали, однак чистота тут надовго не затримується. Відхрещується від ділянки і в компанії, яка відповідає за вивезення сміття у місті. Кажуть, встановили габаритний контейнер для поселення ромів, розташованого поруч. На сьогоднішній день там знов і знов оці сміттєзвалища з'являються. Тут, звичайно, потрібно проводити з ними виховну роботу. 40% є заключених угод на даній території. Це надзвичайно мало. Доки чиновники з'ясовують, хто має прибирати, купи сміття й далі зустрічають туристів на в'їзді в місто. Їде через Кам'яницю, через Невицьке, там гарні зелені гори. І ось Ужгород зустрічає з таким сміттєзвалищем. Це плачевна ситуація. Ужгородець Тиберій закликає мерію організувати людей, щоб провести толоку. Хлопець сподівається, що його таки почують. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, подробиці телеканал Інтер, Закарпатська область. Дональд Трамп офіційно визнав Голанські висоти територією Ізраїлю. Відповідний указ американський президент підписав під час візиту прем'єр-міністра країни Беньяміна Нетаньяху до Вашингтона. За словами Трампа, це має важливе стратегічне та безпекове значення для Ізраїлю та стабільності в регіоні. Щоправда, в ООН та ЄС такого рішення не підтримують. Міжнародне співтовариство наполягає, Голани – це окупована Тель-Авівом сирійська територія. Французькі реставратори працюють над відновленням знаменитої тріумфальної арки. Історична пам'ятка постраждала під час протесту жовтих жилетів 1 грудня. Таке сталося вперше за майже 200 років її існування. Студію для команди із 6 художників облаштували під аркою. Понівечені скульптури збирають буквально зі шматочків. А нові матеріали використовують, якщо інакше відновити фігури неможливо. Закінчити реставраційні роботи планують до середини травня. Початок був величезною загадкою. Ми намагалися відтворити невеликі фрагменти, якось цей, де у нас є 4 частини разом. Елементи, яких немає, ми відтворюємо, інакше нам не вдасться відновити скульптуру. Багатьох важливих деталей бракує, дірки були справді великі. Видатний ілюзіоніст Урі Геллер збирається зупинити Брекзит силою думки. На кого він спрямує свої телепатичні здібності та що пропонує натомість у матеріалі Світлани Чернецької? Він згинає металеві виделки силою думки і зупиняє годинники поглядом. Урі Геллер – один із найвідоміших ілюзіоністів у світі. Його нинішній проект – скасувати Брекзит. У Геллера британське громадянство, і він збирається застосувати свої телепатичні можливості для впливу на британського прем'єра. Я дуже занепокоєний, що Тереза Мей виведе країну з ЄС, тож мушу спробувати застосувати свої паранормальні здібності, щоб попередити цю катастрофу. Адже це стане трагедією, особливо для молоді. Я відчуваю, що буде економічний хаос. Називайте це екстрасенсорним відчуттям, телепатією чи силою думки. Із Терезою Мей ілюзіоніст знайомий особисто понад 2 десятиліття. Ба більше, передбачив перемогу Мей за 3 роки до того, як вона стала прем'єром. Так само, як і те, що американським президентом оберуть Дональда Трампа. Закликаю всіх, подивіться пильно мені у вічі. Зробіть те, чого хоче народ. Зробіть цей потужний крок. Проведіть другий референдум. Перший був посміховиськом, люди не знали, за що голосують. Тож потрібен другий. Будь ласка, я посилаю вам цю силу, енергію. Сподіваюсь, ви її отримуєте. Двічі на день Геллер концентрує свою силу думки на Терезі Мей. Тим часом мільйони британців використовують інші можливі способи тиску на прем'єра. Зокрема, підтримують петицію щодо скасування Брекзиту. Вона вже набрала понад 5 мільйонів голосів. Це абсолютний рекорд для урядових петицій. Щоправда, наразі жодного натяку на те, що Тереза Мей змінює стратегію. Вона наполягає на виході Британії з ЄС і якнайшвидше. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Новини. Британське бюро телеканалу «Інтер».
Незвичайне кафе у Бангкоку пропонує відпочити у товаристві коргі. 12 собак радісно зустрічають клієнтів. Вони дозволяють гратися, пестити і годувати себе доскочу. Ця порода останнім часом набирає популярності у Таїланді. Невеликі песики надзвичайно милі і товариські. Власниця коргі закладу каже, і не думала про таку розвагу для відвідувачів, але несподіваний припліт її улюблениці надихнув поділитися радістю спілкування з веселими тваринами. Вартість такого релаксу близько 11 доларів, і охочих викласти за це гроші не бракує. Сподіваюся, навіть перегляд відео із цими пухнастиками матиме свій ефект. Гарного вам настрою на увесь день. Зустрінемося о 9:00.